Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявляє, що за даними партнерських спецслужб, у Росії є наміри 9 травня оголосити повноцінну війну Україні. За даними партнерських спецслужб, Росія має такі наміри 9 травня оголосити повноцінну війну. Тобто такі розмови, ми розуміємо, що є, такі можливості обговорюються в вищому політичному керівництві. За даними, ще раз повторю, партнерських спецслужб, чи відбудеться це, будемо бачити. Шмигаль наголосив, що якщо такий сценарій відбудеться, це стане черговим підтвердженням того, що Росія оголосила війну цивілізованому демократичному світу. Україна буде відстоювати свою свободу, свою територію, свій суверенітет, життя наших сімей і нашу землю. В будь-якому випадку ми будемо боротися до повної перемоги над окупантом і агресором.